Hello everyone, it's me, Lilia Grigorievna. Today we are working on page 106. Сьогодні працюємо на сторінці 106. Перед нами багато слів. З багатьма з них ми познайомилися на попередніх сторінках. А сьогодні звертаємо увагу на такі. Море – sea. Ліс – forest. Річка – river, flowers – квіти, stars – зірки. Repeat after me these words. Повтори після мене ці слова. Sea, forest, river, flowers. Stars. Окей. Ці слова нам будуть потрібні для того, щоб успішно виконати завдання на сторінці 105. This is exercise number one. Це вправа номер один. Двоє друзів розмовляють про weekend. Вихідні. What did you do at the weekend? Що ти робив на вихідних? Питає один. А інший відповідає. Отут загадка для тебе. Ти повинен змогти використати слова, щоб утворилися речення. Давай поглянемо ще раз, які слова нам потрібні. Ану, допомагай мені. What is this? Що це таке? Yes. Forest, river, fish, flowers, stars. Давай зробимо повністю цю вправу. Будь ласка, слухай уважно, допомагай мені. Окей. Не забувай, що це оповідання в минулому часі. I went to the forest with my family. I swam in the river. My sister didn't swim in the river. She caught a fish. My mother picked flowers. At night we looked at the stars. Допоможи мені перекласти ці слова. Я ходив до лісу з моєю сім'єю. Я плавав в річці. Моя сестра не плавала в річці. Вона піймала рибку. Моя мама збирала квіти. Вночі ми дивилися на зорі. Окей. Well, went – ходив. Swam – плавав. Didn't swim – не плавала. Caught – спіймала. Picked. Збирала. At night. Вночі. Looked. Дивилися. Давай спробуємо прочитати цю вправу разом. 3, 4. I went to the forest with my family. I swam in the river. My sister didn't swim in the river. She caught a fish. My mother picked flowers. At night, we looked at the stars. Окей. Ну-ка, знайди у тексті і прочитай такі речення.
Моя мама збирала квіти. Yes, my mother picked flowers. Я ходив до лісу з моєю сім'єю. Yes, I went to the forest with my family. Я плавав у річці. Yes, I swam in the river. Моя сестра не плавала в річці. Yes, my sister didn't swim in the river. Вона спіймала рибку. Yes, she caught a fish. Вночі ми дивилися на зорі. At night we looked at the stars. Молодець. А зараз прочитаємо ще разом найскладніші слова. Ходив. Повтори після мене. Ходив. Went. Плавав. Swam. Не плавала. Didn't swim. Спіймала. Caught. Збирала. Picked. Вночі. At night. Дивилася. Дивилися. Looked. Окей. Читаємо ще разом виразно всю вправу. Не забувай уявляти переклад. What did you do at the weekend? I went to the forest with my family. I swam in the river. My sister didn't swim in the river. She caught a fish. My mother picked flowers. At night, we looked at the stars. Well, great! Домашнє завдання. Прочитай виразно всю вправу вголос. Не забувай, що ці всі запитання і оповідання в минулому часі. Ти можеш користуватися моїм відео скільки хочеш, щоб потренуватися. А зараз все. The lesson is over. Goodbye!